Ідея відкриття виставки належить дітям народного художника України Миколи Бережного. Експозицію готували 2 місяці. Найбільше часу витратили на відбір робіт. Їх в майстерні після смерті художника залишилось 7 сотень. В експозиції 45 робіт, написаних пастеллю та акварелью. Картини, які зараз знаходяться на стінах цієї зали, виставляються вперше. Написані Миколою Бережним у 70-х роках, вони зображають індустріальний Миколаїв тих часів. Він створив цілий архів і, звісно, по ящикам. По роках були розподілені ці роботи. До цих робіт він не повертався, намагаючись робити нові і нові. Це нормально для будь-якого художника – створювати щось нове. Роботи, присвячені Миколаївським верфям, написані акварелью. Вони склали основу експозиції і дали їй назву «Мій корабельний край». Ми, сини, порадились, подумали, подивилися, і нам більше подобаються акварелі нашого дитинства, які він робив в той період. Просто я вважаю, що він достатньо міцний аквареліст. Тим більше, якщо поглибитись трохи у технічний бік справи, то акварель, класична акварель, передбачає трохи таку лесіровну техніку, прозорі тони, щоб було присутнє повітря. А у нього вони такі достатньо міцні, збиті, декоративні, що для того часу, для 70-х років, було достатньо рідкісним явищем, тому що промисловий пейзаж передбачав, звісно, соціалістичний реалізм. Нинішній голова Миколаївської обласної спілки художників України Дмитро Беляков відзначає авторську техніку Миколи Бережного. Я дуже багато бачив в різних і музеях, і виставках акварельної роботи, але, чесно сказати, от цю техніку, що мені очі відкрили, я не думав, що це так. Я надзвичайно багато бачив різних музеїв і на виставках акварельні роботи. Втім, чесно кажучи, цю техніку, що мені очі відкрила, я навіть не думав, що це так, що так вони писались. Я за техніку кажу. Вони настільки насичені, що ніхто не вірив, що там немає домішків гуаші або пастелі. Цінність робіт в авторській техніці, будемо так казати. На відкритті виставки друзі та рідні Миколи Бережного. Вони в футболках з зображенням однієї з його картин. Колеги по цеху пригадують, яким був художник. Тетяна Купцова серію з зображенням індустріального Миколаєва бачить вперше. Коля дуже багато працював і був требовательним художником. Він робив такий жорсткий відбір і на виставці виставляв не так багато своїх робіт. Потім довіряв останнім, так сказати. Коля дуже багато працював і був вибагливим художником. Він робив такий жорсткий відбір і на виставки виставляв не так багато своїх робіт. Довіряв останнім, так би мовити. А ось тут, адже Микола Федорович – шістдесятник і дуже-дуже багато робіт, якщо пройти виставкою, дуже багато цікавих таких моментів. Коли працює у плоский лист, коли будується робота на ритмі – все це дуже цікаво. Виставка працюватиме місяць. В планах у організаторів повести експозицію до Києва. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.